початку наступного тижня в низці регіонів вже можна завершувати опалювальний сезон з огляду на потепління, так вважає голова Енергокомітету Верховної Ради Андрій Герус. В Україну поступово приходить тепла весняна погода. Враховуючи прогноз погоди, з понеділка в деяких регіонах можна завершувати опалювальний сезон та зекономити енергоресурси, зокрема газ. Голова енергокомітету також констатував, що внаслідок потепління в Україні суттєво знижується споживання електроенергії, збільшуються денні профіцити, адже зростає генерація сонячних електростанцій. Через пошкодження мереж, обмеження у подачі електроенергії останніми днями були в Києві, Харкові, Житомирі, Одесі. Це ще раз підкреслює актуальність ідеї розподіленої генерації. Електростанції мають бути максимально наближені до зон споживання. Урядовці розглядають також можливість використання у містах дахів багатоповерхівок для розміщення там сонячних електростанцій. Яна Біляєва, новини Харків.